Пізня осінь, темніє швидко, водії користуються світлом фар. По місту працюють вуличні ліхтарі, горять вивіски, і оскільки на дорогах машин чимало, світла не бракує. Але як тільки водій потрапляє на дорогу, де у нього лише свої фари із зустрічного автомобіля, що також завдає клопоту, тоді необхідно бути дуже обережним. У темну пору доби під час опадів або туману, як зараз, видимість дороги для водія автомобіля значно погіршується, особливо на тих ділянках, де немає вуличного освітлення, як, до прикладу, тут на вулиці Текстильній у Тернополі. Ця ділянка дороги в районі Тернопільської митниці. Пішохідний перехід є, але сказати, що його добре видно пішоходам, не можна. Ті люди, які на Текстильній часто, зізнаються, ввечері тут ходити не дуже зручно. Ну, я проблемою, бо якщо йти тут, то трошки погано, як машини їдуть, погано видно. Тут всього-навсього два гуртожитки є. От я в одному живу. Оскільки фірм тут є багато, людей купа є. Ну, йдеш, береш якийсь фонарик, ну то вже сам по собі вже знаєш. От. А так, то дійсно то опасно переходити. Отак. Відсутність освітлення на Текстильній є не єдиною проблемою. Ще одна – відсутність тротуарів на деяких ділянках вулиці. Тобто люди змушені ходити проїжджою частиною. Днями це стало причиною ДТП. На вулиці Текстильній збили двох пішоходів – 18 і 26 років. Обох лікарі констатували закриту черепно-мозкову травму та стругу з головного мозку. ДТП сталося внаслідок того, що вони не дотрималися правил дорожнього руху. Вони рухалися по краю проїзної частини. В темну пору доби. Оскільки на Текстильній збудували тролейбусну лінію, то і освітлення там запланували оновити. Опорні стовпи вже є. Директор КП «Тернопільелектротранс» запевняє, незадовго ліхтарі запрацюють. Заправка одна освітлена, друга заправка освітлена. «Екотерм» чи як та фірма стоїть, територія освітлена. Митні склади освітлення, тобто на тротуарі світло є. Вздовж дороги не освітлено, вздовж дороги тротуари не освітлені, тому що ми завершуємо будівництво. Ми працюємо відповідності до чинного законодавства. Подана декларація на будівництво, ведуться монтажні роботи, тільки буде введено в експлуатацію, подасться світло. Все. Ви можете вказати приблизно? Приблизно можу сказати, на протязі тижня-півтори десь отак. Тим часом некомфортно на Текстильній і водіям. Бракує тут вуличного освітлення, бракує, чесно. Якщо дорогу переходить людина вночі? Страшно. Пан Богдан – водій із майже 20-річним досвідом. Розповідає, попри те, що пішохода в таких умовах побачити важко, то і вчасно загальмувати стає непросто. В літній період ще так, зимовий період – тормозний шлях, відповідно, трошки довший. І водій не спіє навіть відреагувати, так, коли побачив пішохода. Ну, складно. Зимою треба бути дуже обережним. Я би просив пішоходів всіх, хто може, це в зимовий час і отакий от в туман вечором, це бути уважним, як ніколи. Бути уважними, як пішоходів, так і водіїв, просять і тернопільські патрульні. За їхньою статистикою, з вересня у нашому місті внаслідок ДТП постраждали 30 осіб. Одна людина загинула.